І так, боротьба з кліщом, а також стимуляція яйцекладки матки. Це все два в одному буду я проводити. Сьогодні роздаю сіроп один до одного з Апімаксом. Апімакс він стимулює яйцекладку матки, і Апімакс він також там має бореться з вірусами, так само бореться з кліщом. І як доповнення разом з ним буду давати морошину кислоту в іспирителях. Покажу вам пізніше. Зараз вже пройшов я один ряд повністю. Деякі бджілки забрали мед в пакетах, ну більшість забрали. І зустрів я за пару сімей, що ще не забрали повністю медик з пакета. Так я і лишив той пакет, який поставив біля них сіроп. Зараз хочу, щоб ми звернули увагу на як на стан сім'ї самої, чи є в сім'ї волога. Попередньо скажу, що є на пленочках, так, але не так аж дуже багато, щоб там, скажімо, мокрі було стінки, там мокрі були чи самі рамочки. Роздаю Апімакса по 300 мл. Маю його роздавати я в 2-3 рази. І так. Ну, дивимось. Я ось та скриєчку тобі піднімаю, витягую звідти цю пленочку, пакетик витягую. І не відкриваю повністю сам вулик. Ну, можна подивитися, що у нас там є. І ви скажемо, вологи такої нема взагалі, як видно, да? Пакетик ми забираємо. О, дранті з пакета. Опа, дівчатка туди. Тобто вологи немає, бо тому що я загнув пленочку вниз, я не накривав повністю. Тобто має куди виходити волога, так само тут, тут і по бокам. Хорошо. І зараз сюди ставимо їм Апімакс. Так, беремо один пакетик. Ось такий. Так я попробую підняти і поставити, щоб мені вийшло. Ну, якось ось так. Так, щоб гніздо не охолоджувати. Ось так засунув, на місце це все повертаю. Ось видно, що є щелі там, щелі є тут. Так що пленка вона не герметично закриває. Скажімо так, у літній період там, то я не закривав був герметично на весь вулик, що воно звисало. Так, бджілка тікає. Що пленка зависала по краям. А зараз от щель є, тобто волога лишня має куди виходити. Повертаємо це діло на місце. Так, подивимося так само до сусіднього вулика. Да, в мене є сьогодні помічник. Моя бабуля прийшла допомагати. Ну, подивимося, як тут по волозі. Тако підняти, то видно, що немає крапельок. От туди ще є мед, який вони повністю не забрали. От. Зараз тут біля нього поставимо відразу ж. І пакет з Апімаксом. Ось так. Все. Це від водочок. Якщо в нього немає там номера. Да, номера нема. Це від водочок з молодою маткою. Шахти є. От. Шахти я залишаю по краям, щоб виходила лишня волога. Повністю накрита пленкою, бо тому що не було куди її ставити. Ну, я би сказав так, багато немає вологи. Ну, ось тут є, да, по краям. А от самі рамочки, то вони такі вже і мокрі. Дівчата, привіт. Я хочу від вас забрати пакетик. Вони його стягують вниз, якомога далі. Так, ставимо вам новий.
І трошки ззаді закотимо ми цю справу. Ось так. Все-таки, щоб мало куди виходити волога лишня. Неудобно ні рукою. Ну, ось так я залишу. І все. А тут у мене, до речі, немає пленки. Цієї фольги тої немає. Без фольги пару вуликів. Попробую однією рукою показати, як в лежаках справи. Треба знімати криші. Так. Там перше проходив Вучківських. Та без димаря обійшовся взагалі. Ну, а тут я впевнений, що вони будуть мене шпілити. Так, ну от як виглядає сім'я. Медок пакетику з'їли. Це дві рамки на збоку поставив медові трошечки, що вони їх забирали мід. Вони активно там собі ходять. Так, треба димаря. Ось так. А ти стій там. Так, забираємо пакет. І ставимо їм пакетик такий. Ну, звідси я не бачу, щоб був медок. Рамки не проглядаються. Ставимо пакет. І назад це все діло закриваємо. Тут легенько ставимо зверху дві доски. Так. І ось так. Ось так швиденько це в лежаках проходить. Ось так роблю першу підкормку. Жило сімей. Це вже друга виходить.